У Поділля – контрольні тренування перед стартом у другій лізі чемпіонату України з футболу. До нього команда готується з середини січня. За цей час її гравці допрацювали техніку, вдосконалили свої фізичні можливості і зіграли 11 товариських матчів. Тренувальні збори пройшли на гарному рівні. Було дуже тяжко, коли поле було вкрите кригою. Багато було травм, пошкоджень. А так, загалом, ми напрацювали те, що нам потрібно було за зиму, і готові до гри в суботу. А ще за час зимової перерви футбольний клуб «Поділля» поповнився двома новачками. Відтепер за нього виступатиме його колишній гравець Олександр Музичук і киянин Владислав Охрончук. Останній до клубу долучився нещодавно. Чи вписався в команду, каже, побачить під час ігор. Моє діло – доказувати свій рівень, показувати свою ігру і повищати своє майстерство. Як і в першій частині чемпіонату, капітаном Поділля є Алішер Якубов. За його словами, команда не готова програвати. Та впевнений, обіграти суперників буде непросто. Буде, звичайно, важко, тому що всі команди рівні, можна сказати, і всі грають в футбол. Буде дуже важко. Головна задача Поділля залишається незмінною – піднятися з останнього 17-го місця чемпіонату. Звісно, треба вирватися з останнього місця. Те, що у нас молода команда, це зрозуміло, але, тим не менше, ми незаслужено, я вважаю, там знаходимося, тому ми повинні доказати, що це не наше місце. Матч Поділля з Нікополем запланований на 18 березня в Хмельницькому. Розпочнеться він о 15-й. Вхід на гру буде безкоштовним. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.